Велосипед, любов до України у серці та велике бажання допомогти захисникам. До старту патріотичного благодійного велозабігу готується майже сотня працівників обласної лікарні імені Андрія Новака. Прийшли не самі, залучили і родини. Мама сказала, що буде такий заїзд, і я согласився. Підтримати кого? Українців, лікарів, поліцейських, воєнних. Здоровий образ життя. Я саме з Маріуполя, працюю тепер в Ужгороді. Я думаю, що такі акції якби згортають людей до кубки. Вони показують, які ми громадяни нашої країни. І всіляко підтримують такі події. Все те, що показує, хто ми в світі. Присвятили Захід Дню Незалежності України. А ще організатори намагалися привернути увагу у такий спосіб до медиків, які щоденно на варті життя не тільки цивільних, а й військових. Ідея виникла чисто випадково, чесно. Одна із благодійних організацій нам запрезентувала 5 велосипедів. І спільно із даною організацією і людьми, які зацікавлені у спортивних мероприємствах, ми вирішили провести такий велопробіг із акцентом проведення реабілітаційних заходів для наших військових, які в нас лікуються. Юрій Яцина каже, на базі лікарні працює реабілітаційне відділення для військових. Є багато задумок і планів, які самотужки не реалізувати. Тому й організували благодійний велопробіг. Є фізична і психологічна реабілітація. Фізично вони проходять відповідно частково і психологічно відділені. А от така культурна реабілітація, ознайомство з містом Ужгород, у нас дуже багато маленьких фігур, да, мініфігур. Є у нас такий Іван Балашов, який дуже добре знає, він сам учасник бойових дій, афгана, полковник, який спільно з ним ми цю задумку починаємо проваджувати в життя. Усі охочі допомогти можуть донатити. Рахунок лікарні є на офіційному сайті та сторінці у соцмережах. А сам захід так зайшов усім учасникам, що матиме продовження і у майбутньому має шанс стати гарною традицією.